паркувальний колапс. На одне місце претендують 260 автівок. А вже з вересня в Україні почнуть діяти нові правила. Більш жорстко каратимуть за недозволене паркування. Що ж чиновники пропонують робити сотні тисячам автомобілістів? Розбирався наш Володимир Михайлов. Добрий день, мене звати Володимир Михайлов. Стою біля знаку «Парковка заборонення», тут купа припаркованих автомобілів. Дякую вам за звернення, зараз направимо тут на наряд поліції. Поліція приїжджає за лічені хвилини, йдемо штрафувати порушників. І одразу наштовхуємось на перешкоду. Порушення є, штрафувати нема кого. Водія нема, ні одного, ні другого водія нема. Порушенням являється, 10 метрів до пішохідного переходу або виїзду до прилеглих територій. Є порушення, але суттєвого перешкоджання у нас немає ще законодавства, щоб я виписав на власника водія, пробив його. Його нема. За нинішніми законами штрафують лише тих водіїв, які на місці. Евакуюють тільки ті автомобілі, які суттєво перешкоджають руху. Усі інші порушники – не порушники. Київ поступово перетворюється на суцільний паркувальний майданчик. Автомобілі на тротуарі, автомобілі на проїжджій частині, автомобілі під знаком «Паркуватися заборонено». У владі придумали, як штрафувати всіх цих порушників. Однак досі не придумали, куди дівати ці всі тисячі автомобілів. За новим законом разом із поліцією штрафуватимуть порушників і муніципальні інспектори. Скільки їх буде, яка в них зарплата, ще не придумали. Однак водіїв каратимуть заочно. Інспектори помітили порушення, сфотографували, і власника авто чекає штраф поштою. Для власників євроблях квитанція прийде тому, хто ввіз машину в Україну. Іноземцям доведеться за порушення заплатити при перетині кордону. Відверто скажу, у зв'язку з тим, що просто нема де проїхати. Дійсно, нема де стати, нема де проїхати. Якби був якийсь паркінг підземний або якась парковка, де можна було б заїхати, навіть платно, я би заплатив гроші. Розмір штрафів не підвищується – 255 гривень, якщо авто не перегороджує рух. Можна навіть заощадити. За сплату штрафу в перші 10 днів знижка 50%. Однак чи зникнуть автомобілі з міських тротуарів, за новим законом експерти не впевнені. В ідеалі мало би бути так, що держава спочатку планує будівництво цих майданчиків, паркінгів, планує якусь містобудівну документацію, втілює її для того, щоб масштабно в межах міста врегулювати цю ситуацію. І тоді вже запроваджувати, скажімо, такий закон, який зараз є. Нині в Києві понад 6 тисяч паркувальних місць. Зареєстрованих автомобілів понад 600 тисяч. До того, щодня до столиці транзитом заїжджає ще мільйон машин. І це вбиває без того сумну статистику. На одне паркомісце припадає понад 260 машин. У київській владі про проблему знають. Обіцяють нові багаторівневі паркінги та перехоплюючі майданчики біля станції метро. До кінця року, можна сказати, от збільшиться вдвічі, втричі, буде 15 тисяч, буде скільки? Ми зараз не можемо назвати конкретну цифру, так як процес інвентаризації, а також робота щодо збільшення кількості машин на місці проводиться. І сьогодні він ведеться, до цього він вівся, і в найближчим часом ми очікуємо результати. Поки ж радять користуватися платними майданчиками торгувальних центрів, які стоять напівпорожні. За 8-годинний робочий день вартість такого паркування набіжить до 100 гривень. Але власники дорогих іномарок, які обліплені всі ТРЦ у центрі столиці, вперто платити не хочуть. Хоча це вдвічі менше, ніж штраф. А якщо машину евакуюють, доведеться розкошелитися. За новим законом ці штрафмайданчики наповняться новими автомобілями-порушниками. Задоволення для водіїв не з дешевих. За роботу евакуатора доведеться заплатити 720 гривень. Плюс за кожну добу простоя – 144 гривні. Володимир Михайлов, Наталя Жуковська, Юрій Іщенко, Олексій Євченко. Факти ICTV.